друзі, чим більше музики в нашому ефірі, тим краще. І настав час ще трішечки помузицирувати в нашому ефірі. До нашої студії завітав гурт «The Parking». Вони вже готові нам грати. Тож, хлопці, давайте розпочинати, а потім будемо говорити вже. Раю востаннє чуєш, вже не дихаю, не тремчу. Поцілунки мої рахуєш, я ж ними за білі плачу. Одягаю тебе у вічай, сукні нижче твоїх колін. Пам'ятаю твоє обличчя, голосу твого дзвін. Він холодний тепер і тихий, більше не підбираю слів. Ти за руку тримаєш лихо, я ж до тебе, як привіт. Як привіт. Як привіт. Співаєш тепер пісень, засипав снігом білим кожен наступний день. Ми так і горим покірно, лихо твоє і я. Холодним вогнем вечірнім попилися. Любовь моя. Так, друзі, музиканти гурту «The Parking» завітали до нашого ефіру і вже встигли запалити. Хлопці, саме перед вашим входом в ефір я говорила про те, що за дослідженнями американців цьогоріч хіп-хоп вперше випередив рок-музику там, на 2% слухачів. Як ви ставитесь до такого? Чи я ставлюся як? Я до рок-музики не маю ніякого відношення. Я граю блюз, рок-н-рол, тобто що таке рок, я не знаю. Тобто я позитивно ставлюся взагалі до різноманітних стилей. І я вважаю, що ну, хтось заробляє гроші, це чудово, ми можемо тільки радіти за цих людей. Я вважаю, що нехай буде хіп-хоп, нехай буде джаз, нехай буде поп, нехай буде рок, але це буде якісно, цікаво, буде нести в цей світ позитив, енергію. Також говорили про те, що за кількістю проданих альбомів все-таки рок випереджає хіп-хоп. Як ви думаєте, для нас зараз актуальні записи альбомів на CD? Чи все-таки наші люди звикли скачати дивіться, на телефон для та слухати? Гурту «Parking», от про альбом нехай Григорій зараз нам розповість. Давай про альбом «Філософія», це актуально для нас. Перший альбом нашої групи називається «Філософія». Ну, от по вашому питанню, я думаю, ви самі чудово розумієте, ну, яка відповідь на нього. Ну, звісно, людині проще ну, скачати в інтернеті, ну, послухати безплатно це все, ну, щоб не платити ні за що. Людина, от, якій от, дійсно щось подобається, вона і на концерт прийде. Ну, якщо його організувати, що от, вона буде знати, що в такому-то місці ця група, вона і туди прийде. Вона прийде послухати свою улюблену групу. Ну, інтернет, я так вважаю, зараз не та площадка для виступлення, ну, для музики, що для розвитку.
Ну, розвиток вона дасть лише в якості реклами. Все. Точка. Ну, от, що стосується там, фінансового плану, там, не в нашій країні. Ну, якось так. Ну, це те, з чим от, ми от, стикнулися. Так. З власного досвіду. Ще трішечки філософського питання, навіть не філософського, а більш індивідуального. Яка остання композиція в вашому, наприклад, плеєрі чи плейлисті звучала у вас? Чи можете її згадати? Нехай, кожен з вас? Наш ударник розповість всю. Так, останнім часом я слухав нашу композицію «Боїмося собою стати», також із нашого першого і єдиного поки що альбома. Ну, вона дуже, дуже дрейбова. Їй подобається більшості наших слухачів. Що до вас? Що слухали останні? То я останнє слухав Чета Еткінса, слухав, тобто старих таких з 50-х років виконавців гітарних. Тобто, ну я сам граю на гітарі. І, тобто це для мене слухання музики це скоріше як читання книги. Тобто це щось я там беру з цього, щось чомусь навчаюся завжди. Так. Моя очередь, так? Та все слухаю. Я навіть Пугачова не брізгаю послухати лишній раз. Ну, так. Так ми і дізналися, що кожен стиль мій право жити, ну, от, кожен, да, ну, абсолютно. І абсолютно в кожній музиці можна, ну, от, любий з музикантів може щось знайти для себе. Ну, не обов'язково його там, ну, от, ну, от, більшість людей відноситься до музики, ісходя із того, як вважає більшість. От. Ну, от, там, мені не подобається там отой, що це попса? Та ні, от. Що його чому-то знають, а чому не знають тебе? Ну, це в основному музиканти це говорять, да, от мені не подобається. Ну, чому-то чоловіка, якого він обсуждає, всі знають, да, всю страну, як більше, ну, в основному буває. А чоловік, який от, це виражається, його ніхто. От, ну. Кожний стиль, ну, от, кожний стиль має право, ну, жити. Ну, от, кожний, ну, абсолютно. Так. Так чи інакше, музика, яку слухають саме музиканти, дуже впливає на їх творчу діяльність та написання їх власних пісень. Тож, чи згоджуєтесь ви з цим твердженням? І якщо так, то як тоді не стати, наприклад, плагіатором? Це дуже просто. Я так вважаю, що треба, як сам, я взагалі сонграйтер. Скажімо так, я завжди тут приходжу з різними командами. От я минулого року був з Шанхай Бендом, тут з таким колективом, ну, у нас не склалося трішечки там організаційні питання. Так от, я сам пишу пісні. Я вважаю, що треба йти за своїм серцем. І коли ти йдеш за своїм серцем, то навіть якщо ти десь перетинаєшся ось в цих серцевих таких імпульсах з кимось, це не плагіат. Це наша спільна інфосфера. Спільна інфосфера. От як я позиціоную наш гурт? Я вважаю, що ми люди, які створюємо нову українську авторську пісню в контексті сучасної музичної культури. Ось першочергово це. А що це буде? Це буде рок з елементами чогось? Чи я вважаю, що ми граємо популярну музику з елементами року, блюзу? Ось такого. Тим паче, пісню, коли пишеш, вона не виходить так, як ти хочеш. Вона виходить так, як виходить. Не можна сісти, захотіти, так, я сьогодні хочу от, зробити щось похоже от, на от цю групу. Ні, так не буде. Ти будеш старатися, але воно все одно, ісходя з того, як ти до цього будеш підходити, воно вийде твоє. Ну, краще всього нам розповість наш ударник про всі моменти, от що він як вважає. Взагалі-то в нашому гурті складається частіше з так, є вірш, потім наш гітарист придумує декілька акордів або програшів. Я це все слухаю, кажу, ні, мені так не подобається, давай спробуємо цей ритмічний рисунок або іншу фразіровку. І доходимо до спільної мови і виходить такий коктейль музичний. Мікс. Що ж, давайте плавно переходити саме до ваших заміксовок і до наступної композиції від вас. Так, ну що, з ним немає? Тобі сказати, хочу небудь довести, хоч буду знати, коли з тобою буду йти, з тобою йти.
ти, ти так хотіла щось сказати. Я не буду пити, їсти, спати, та навіщо це тобі все знать? Де діграти, щоб до тебе її зламати? Де останнє, щоб тобі його віддати? Я йду тебе шукати, я йду тебе шукати. Я йду тебе шукати, я йду тебе твої губи, а якби не боліла моя голова, прийшов тобі сказати, тебе побачив і пливу, тож ти повинна знати, кого в різниці втрати даю. Я кохаю, я живу, я даю, я кохаю, я живу, я даю. Гурту «The Parking» сьогодні до нас завітали і дарують нам таку рокову атмосферу на сьогоднішній ранок. Хлопці, давайте розповідайте про взагалі про творчу діяльність, тому що я знаю, що для Джона це не перший гурт, в якому він бере участь. То що спіткало до створення гурту таке «The Parking» і яка доля минулих проєктів? Про створення гурту «The Parking» нехай трішечки розповість зараз Григорій, тому що він в курсі, я вже прийшов готовий гурт. Скажімо так, ритм-секція, да? Ми можемо разом розповісти. Скажімо так, я познайомився з цими хлопцями в такій зборній команді Шанхай Бенд. Вот это была ритм-секция, вот появился ударник, который потом уехал в Польшу, он привел бас-гитариста, какое-то время мы вместе поиграли. Но поскольку по ряду причин Шанхай Бенд стал неактуален для меня, мы начали вместе делать общую программу, состоящую из моего авторского материала, непосредственно как Джон Тел. А вот, собственно, вот к вам приходила Кейт на прошлой неделе, мы тоже с ней играли. То есть я около 4 лет просто занимаюсь активно клубной деятельностью в Днепре. Но сейчас менее активно, потому что все-таки, я надеюсь, я обрел свой причал в лице этого славного коллектива. И мы начали делать что-то вместе. И это не просто слова там, или звуки, это и хозяйственная деятельность. Мы открыли репетиционную базу, свою репаркинг-студию. Это не продакт-плейсинг, это просто, ну, мы рассказываем о своей жизни. Вот. Грубо говоря, вот такие вещи. То есть приходите к нам, информация в сети. Репаркинг студия. Как наша группа. Собственно, вот так. Так, тоді давайте розповідайте, як здобуваєте все-таки нову аудиторію. І, наприклад, чи плануєте низку концертів на осінь? І взагалі про плани на осінь які там, наприклад? Безумовно, запис альбому, плани на осінь є. Нам вже запропонували біля Аполло, там буде опен-ейр. Аня Кабардинська є такий у нас організатор в місті. Нам запропонували навіть 26-го, да, якщо я не помиляюсь. 26 серпня, тобто ось ефір 25-го, 26-го ми на концерті, так? От буквально. А про осінь? Про осінь, ну дивіться, День міста зазвичай буде нами. Потім є такі міста, як Запоріжжя, Кривий Ріг. До речі, ми виступали на дні вуличної музики в Кривому Розі. Це було грандіозне свято. Ось там люди, там Майдан, площа Визволення, Майдан Визволення, там проспект Визволення, прошу вибачення, да? Він перекривається, і всі от курсують, і там десь близько 6 локацій, там куча гуртів, там за день десь було більше 30 гуртів із області, із різних населених пунктів. І це було, ну, дуже круто. От вони зробили атмосферу свята такого. Тобто... Хотіла трішки почути про процес створення композицій саме в вашому колективі. Якщо ви працюєте на твоєму напрацьованому матеріалу, то ти диктуєш свої права чи ні? Він змінюється. Він змінюється. Я людина відкрита для змін. Тобто, ну що таке, я щось приніс.
Я це бачу так. З'являється ритм-секція, з'являється, ну, знову ж таки, ритм-секція. І це коригується. Ну, я завжди відкритий до діалогу, як і люди також. От ми почали робити їх стару програму, зараз от «Догораю» зазвичай пісня. Вона є в студійній записі, в студійному записі, вона є на відеозаписах з минулих концертів, де був інший гітарист. Я залишив основу, от, я залишив основу, але й приніс щось своє. Тобто в аранжировку. Хлопці, хто ваші перші слухачі, хто ваші перші критики, яким ви даєте, наприклад, чи навіть трішечки сервувати такий матеріал для прослуховування? Чи є такі люди і хто вони? Є. Сусіди. Безумовно, не тільки сусіди. Це люди, які відвідують нашу студію «Репаркінг», тобто вони приходять до нас, слухають. Ми завжди відкриті. Кожного робити тише. Кожного дня вони приходять до нас. Чи дослуховуєтесь ви до порад саме таких людей, чи все-таки в більшості орієнтуєтесь на власний смак? Я вважаю так. От коли я пишу пісенні тексти, я вважаю, от зараз в мене в розробці пісні такі з назвами «Спіннер», «Дівчинка-веб-модель». Тобто я прислуховуюсь не до порад, я бачу, що в тренді. Ну, намагаюсь от бути актуальним. Тобто писати про реальних людей, реальні їх проблеми, реальні потреби, образи. Світ підлітків. Тобто наша аудиторія, вона більш, ну, вона підліткова. Скажімо так, це дівчата 16, там, 17 років, 18. Тобто людина вже 25+, вона навряд чи буде слухати такі пісеньки. Тобто я так пишу. Про мову, яку ви пишете пісні, це виключно українська, російська? Українська. Є одна пісня російська у нас «Літо». Це кавер. «Літо», да, кавер. Ми можемо... До речі, музикант з Києва. Ми можемо зробити. Прекрасний музикант Нікіта Мосякін, який нам, ну, сказав, є текст. Щоб вони от один деякий час не грали. Каже, є текст, ну, можете над ним попрацювати. Це залишається кавером, але от що стосується музики, подачі, ритмики, ізначально вона планувалася, ця пісня, як от регі-стиль. Ну, регі, звичайний. От так от примір. Да. Ми поміняли. А те, що вже він почув після, ну, там, через деякий час, там, то воно вже було, ну, воно вже змінилося. Так, до речі, можемо її зіграти. Проілюструвати. Зараз будемо грати. Перед цим ще одне запитання. Чи є в вашому доробку україномовні пісні, які, наприклад, можна представити на телебаченні, на радіостанціях, на які можна представити на телевізійних конкурсах? Ну, на рахунок з питання телевізійних конкурсів, нам треба ще створити достойне промо-відео, і ви нам в цьому допомогли, чому ми прийшли на канал, і у нас вже буде якийсь промо-ролик, і я дуже дякую вашому каналу 51-му. От. А стосовно радіо, будь ласка, в мережі на музичних ресурсах, на які ти відправляв, студійний альбом «Паркінг», «Філософія», там скільки композицій, 11 чи скільки? 8 композицій, тобто записане все і можна на радіо в ротацію запускати. Ми тільки б знайти нам продюсера, і все було б добре. Що ж, може побачити наш ефір, знайдеться продюсер, який буде вас продюсувати. Добре. Що ж, хлопці, переходимо до вашої такої сонячної, яскравої композиції. Я знаю, ты поможешь мне забыть обо всем, поможешь мне влиться в новое море. Я знаю, у тебя для меня лучший припасен, у тебя для меня парочка теплых прибоев. Ты будешь по ночам мне кричать свои песни, ты будешь по утрам приносить мне покой. На ушко прошепчет тихонько и весело: идите вы нафиг со своей войною. Я хочу кусочек мира, а его написал убийц. Попрошу, попрошу в моей квартире чуточку любви. Я хочу кусочек мира, а его написал убийц. Попрошу, попрошу в моей квартире.
чистий пісок, гарячі камні, тепле море нас двоих накрывает волною. Меня и мою мечту, моя мечта, кусочек мира над головою, переливы гитары, пение птиц. Остановись, лучшего времени ты не найдешь, нафиг войну, мы за балдеж. Я хочу кусочек мира, а его написал бис. Попрошу, попрошу в моей квартире чуточку любви. Я хочу кусочек мира, а его написал бис. Попрошу, попрошу в моей квартире солнце не на цьому місці ми спасибо, там кажуть, там всі аплодірують, там три чоловіка в залі там аплодірували, о, клас. Я також вам аплодую, говорю вам дякую. Також вам аплодую, говорю вам дякую. Ви оператор, аплодірує, бачив, дві руки. Що ж, хлопчики, хотіла запитати наостанок у вас, чи відслідковуєте, наприклад, роботу інших українських гуртів і, наприклад, гуртів нашого міста? Якщо так, то з ким там спілкуєтесь, з ким заходитесь? Відслідковує, в першу чергу, Оторвальд. Чому? Тому що це спрямований на тінейджерів гурт. Бумбокс раніше, коли вона там з'явилася, у них була Поліна. Я відслідковував. Ну, після того, як Поліна ото пройшла, я перестав відслідковувати, я не розумію цього. От. Ну, Океан Ельзи, їх вислідковувати їх не треба, вони усюди, тут куди не кинь, завжди Океан Ельзи. А з Дніпропетровських гуртів Калейдоскоп, вони грають фанк. Вони фанк, вони все ще попереду, я сподіваюся. Це безумовно, ну що ще з Дніпропетровських гуртів? А всі дніпровські гурти? Ну всі ми вислідковуємо, тому що ми постійно по клубах ходимо і до нас приходять, вони ще грають там. Анатоліч, Ноти, Загреб, Лабіринт той бивший, та всі класні наші просто. Ну, де? Ну, угу. Всім дякую. Не виходить. Пока. Що ж, і останнє питання, дуже актуальне завжди для молодих гуртів. Чи є у вас особистий секрет успіху? Як завоювати свою публіку, як зорієнтуватися правильно для того, щоб досягти успіху? Я так думаю, що у кожного він свій, у кожного навіть тут у нас цієї трійці. В мене є ця праця, наполеглива праця, кропітка. Я поняття не маю, як їх до себе предрозположити. Якщо нам хтось в цьому підскаже, то було б дуже прекрасно. Я думаю, треба запитати у Океан Ельзи. Вони ж звучать сюди. Так, коли через охрану проб'юся, обов'язково спрошу. Так, хлопці, дякую вам за гарну атмосферу на сьогоднішній ранок. Завітали, прокинулися. І бажаю вам тільки творчого натхнення та злетів. Дякую. Друзі, нагадую, що сьогодні в нашій студії завітали музиканти гурту The Parking і подарували нам декілька композицій у живому форматі. Ми продовжуємо наш ефір і зараз...